Доброго дня. Чи втримують наші воїни Вовчанськ? Дивіться, буде якась часткова перемога, але я не думаю, що це буде так весь час. Про що я маю на увазі, що ми втримуємо на якийсь час, але потім все рівно віддамо. Так що, на жаль, це буде ось так. Якими будуть успіхи ворога? Ну, зараз вони дуже активні і ще мають чи перекидати, чи саме взагалі, знаєте, якось подвоїти, потроїти більше, чим було. І вони ще будуть далі сунути, в їх є чим. Є ті, хто чекають команди, і далі ми побачимо ще рух. Так що успіхи поки будуть. І вони доволі великі, як би нам не казали, тому що вони активні, вони дуже активно йдуть, і вони будуть займати позиції. Поки я не бачу зупинки. Зараз такий, знаєте, період активності. А чи є загроза для Харкова? Ну, їм важливо дійти до Харкова, їх зупинять. І знову ж повторю те, що я говорила багато разів, на зараз загрози прямої до Харкова немає, якщо ми беремо. Чи підвідкриють Харків в плані того, що буде краще туди стріляти, на жаль, так, але про окупацію міста поки не йде. Тоді давайте подивимось, можливо, буде надана додаткова допомога від Європи саме для Харківщини. У нас не тільки Європа, знаєте, в нас якийсь такий період отримання допомог. Тут взагалі ми питаємо за Європу, нам говорять, що весь світ зараз буде допомагати. Так що я чекаю якісь такі, знаєте, підтвердження, може навіть хтось там тримав, а зараз вони якось будуть активувати, і зараз буде допомога. Навіть будуть щось віддавати те, що не дуже хотіли. Так що зараз такий період активації, період, коли всі працюють одночасно і доволі ми будемо отримувати таку якусь довгоочікувану допомогу. Хороший період. Хоча він важкий в плані, тут, знаєте, не було б... Було б так радісно, якби не було так гірко. Тут на максимально важкий період дають цю допомогу. От тут ще така ложка дьогтю є в цьому всьому. Давайте ще подивимося в травні, все ж таки, чи зможуть витіснити наші воїни росіян з Харківщини? Ні, зараз навіть і повістка дня так не буде стояти. Зараз головне їх зупинити, про витіснення зараз просто не на повістці дня. Основне завдання, щоб всі зупинились. Чи немає сили, чи немає саме потужностей, це буде пізніше, зараз ні. Богдан вдав прогноз приводу наступу росіян на Суми. За його словами, бої в Харківській області триватимуть 3-4 дні, після чого увага ворога буде прикута до Сум. Чи не будуть це славнозвісні 2-3 тижні? Я так і питаю, да, чи це буде славно. Звісно, це припущення, які зараз висовують, що більш того, що схоже на те, що підуть саме в цей час. Це не пряма інформація, тим більше там трошки притримують. Чи підуть вони на Суми? Так, вони підуть. Але іде якийсь аналіз ситуації, знову ж, перед тим, як вони будуть йти, я думаю, що ми будемо чути якусь змогу пройти саме ДРГ-групи, оці групи, що а вдруг все вийде.
І вони такими малими силами для початку підуть. Це не про те, якісь такі величезні, величезна купа людей, яка починає йти. Все-таки це навпомацьки, а може вийде. Так що, чи це буде наступ, не можна сказати такою кількістю, що це наступ. Це ще малувато там людей для такого наступу. Але він буде. Зараз щось там проаналізують, і він буде. Доволі скоро, до речі, буде. Знову ж таки, якщо кажемо про ту ділянку, про ті області, Володимир Зеленський заявив, що на околицях Чернігівщини і Сумщини, знову ж таки, фіксується ворожа активність. І, зокрема, мова йде про обстріли і диверсійні групи. Чи будуть росіяни мати успіх в просуванні на Чернігівщину? Ну, тут взагалі не про успіх. На Чернігівщині скажу більше, що Чернігівщина, опираючись на те, що я бачу, що вона зараз на паузі. Вона йде, знаєте, не на першому порядку. Це тих, кого тримають на потім. Так що поки Чернігівщина не на першому порядку, буде і інші місця. Як там вдасться, то тоді піде Чернігівщина. Глобально, якщо взяти, оце таке, як є, таке і буде. Воно в такому, як завмерло, да? Як все відбувається так, як і відбувалося. І знову ж у нас Аркан Смерть, що тримають, їх тримають на потім. А можливо, туди прийде допомога від країн-союзників? Очікується допомога, я думаю, що вона буде, і там вона буде масштабна. Є якісь затримки, але там буде, от навіть хочеться мені показати, щоб просто всі побачили. Це буде якась потужна допомога. Так що, чи на ваше питання, чи прийде туди допомога, так прийде. А можливо, в росіян є такий план прорвати Сумщину, дійти до Полтавської області, взагалі окупувати Полтавщину? Ну, знаєте, це така мрія, яка їм дуже сильно хочеться, просто на рівні хочеться та немає чим. Так що це поки залишиться мрія, немає потужності, немає сили. І не треба, не чекаємо там наших сусідів. Знову ж таки, на порядку денному до нас завітали гості із США. Сьогодні в Київ приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. Власне, на його меті це підтримати морально українців. Ну і, власне, питання, чи може цей візит вплинути на те, що США надасть додаткову допомогу для України? Ну, чи він привіз допомогу і про це допомогу? Так, тут частково так, це про допомогу, але там не головна тема допомога. Головна тема – йдуть якісь перемовини, домовленості. Подождіть на секунду. Правильно я розумію, що взагалі мова йде про перемовини. Частково про перемовини. Це щось про політику, якась іде фоново, тіньова політика, да, якась розмова. З однієї сторони, так, він привіз зброю і підтримку, а з іншої сторони, тут мова йде саме про зброю. Чи привіз Блінкен зброю? 100% привіз, і привіз якісь завірення, і підтримка на рівні і зброї, і на рівні грошей, але тема все-таки стає якихось перемовин. Я не знаю, тут якась політика, що йде
з боку, да, і там не можуть вирішити якесь питання, питання, яке зависло. Так що тут якісь ще політичні домовляння, і це є те, заради чого він приїхав, бо якісь політичні домовляння, які дуже дорого коштують. А ці домовленості, вони можуть якось вплинути зараз на наступ росіян з боку Харківщини? Ні, це взагалі в інший бік. Це домовленості на рахунок миру, на рахунок якихось виграшів, знову хочеться сказати, політичних. Не знаю, які там політичні виграші. Тут, знаєте, якісь... Для мене, от, якщо я на це все дивлюся, я, наскільки розумію, це щось більше стосується навіть Блінкіна чи України. Якщо наші глядачі напишуть, що там за такі перемовини можуть бути. Буду вдячна. Можливо, це ті самі перемовини, які зможуть вплинути на завершення війни? На ваше запитання, так. Вони можуть вплинути на завершення війни, але от саме якось немає там ладу. Не можуть домовитись, в принципі, як вона завершиться. Щось одне, що підходить одним, не підходить іншим. І чи воно стосується війни? 100% стосується війни. Але тут дуже багато політики за цим всім. Ну і не дивно, як то кажуть. А ви казали ще з приводу зброї. Ця зброя, вона буде надана найближчим часом? От прямо в травні можемо її очікувати? Хочу показати. Ну, вона йде на всіх парах. Так що, чим будемо якусь частину зброї очікувати в травні, так. Але вона не вся ще буде в травні, тому що чи її занадто багато, вона якось іще, за одним махом вона не приїжджає. Але зараз просто на всіх парах, щоб доставити зброю. Так що так. А ця зброя, вона одразу піде на гарячу лінію фронту? Я теж, моя відповідь так, тому що ця зброя умовно вже поділена, що куди. Є якась рознарядка, чи не знаю, як там її виділяють, але вона зразу йде на фронт без всяких зупинок. Не здивую, що чим там перевозять, що воно просто шурує прямо на фронт. Будемо сподіватися на те, що це нам допоможе якомога скоріше відтиснути ворогів з наших кордонів. Давайте поговоримо про Донеччину, теж не менш гарячий напрямок. Росіяни продовжують штурмувати Часів Яр. Чи не взяли расисти тактику відволікання уваги на Харківщині, щоб Україна кинула на ту лінію всі ресурси, поки окупанти просуваються по Донеччині? Ну, чи є тут відволікання? 100% є, і вони подібний маневр вже використовували. Це те, що гарно себе показало. На ваше запитання моя відповідь – так. І таким чином вони хочуть прорватися. Офіцер секції планування бригади «Рубіж» Національної гвардії України Дмитро Кожубенко заявив, в разі втрати Часового Яру Україні буде складно повернути його під свій контроль. Чи зможемо ми відбити Часів Яр? На даний момент, якщо ми його втрачаємо, то ні. І це по повішеному надовго. Чому? Тому що більше сил чи маємо. І там мені, якщо не стільки там, вибачте мене, це українська земля, я розумію, що кожен сантиметр важливий. Але із того, що я бачу, тут трошечки не про повернення Часового Яру. Тут, в принципі, як відкриття далі, да? Як Часів Яр, який щось відкриває далі.
І саме от в цьому дуже величезна втрата часового яру, що просто ворог починає ще далі рухатись. А на питання, чи повернемо, ну зараз не до повернення часового яру, в принципі. Тобто все ж таки окупанти зможуть захопити часів яр і просунутися далі? Так, от саме оце просунутися далі, оце в цьому проблема. Чи можемо ми найближчим часом очікувати на Донецькому напрямку підкріплення? Ну, це як на всі напрямки. Чи будемо очікувати так, єдине, що треба дочекатися. В будь-якому випадку, що дефіцит там є, і зброєю, ну, не найкраще, точно не найкраще, багато чого не вистачає. Так що, чи ми дочекаємося, так дочекаємо, поки йдемо в якомусь, знаєте, в такому режимі економії. А чи є вірогідність того, що в цьому році ми зможемо окупувати Донецьку область? Де окупувати Донецьку область? Бо не окупували там вже багато, треба навпаки доокуповувати. І зразу сім пентаклів, що це так швидко не робиться, як би ми хотіли. І доволі сильний ворог. Ми відповідні. Ну, тоді продовжимо по темі обстрілів. За останню добу росіяни обстрілювали Херсонщину. Давайте подивимося, як там справи, чи очікувати знову обстрілів. Там, знаєте, стабільні обстріли. Там, я не можу сказати, що він навіть зупиняється. Нам показують, що стріляють стабільно. Чи очікувати так, там нічого взагалі не міняється. Стріляють стабільно. Куди попадають? Давайте спитаємо. Все, що зв'язано з логістикою, там якісь перевезення і туди, і, на жаль, з'являються, я наскільки розумію, в нас будуть, крім того, і якісь звичайні, це може бути щось схоже на такі невеличкі, може це якісь чи магазинчики, чи може навіть якісь бари, да? Щось таке, де швидко заходять, бо якісь навіть кофейні, о, щось подібне. Не можу сказати, що тут якась така, знаєте, суперстратегія. Чому? Тому що чимось таким кидають, що дуже багато як осколків, як частинки, які летять далі. Так що поки такого нічого хорошого по Херсону не скажу. Важко, стабільно важко. А чи є така вірогідність, що росіяни будуть наступати з боку Херсонщини? Ну, спробують наступати. Все-таки це не те, що зараз це має бути пізніше. Вони зараз накопичують, їх немає чим. Туди мають перекинути, навіть і дають нам зараз, що зараз немає чим. Але, на жаль, у нас страшний суд. І страшний суд, хто слідкував за моїми, його показували перед Харковом. І це, знаєте, якби те саме, але по-новому, старе та по-новому, повернення старої історії. Так що є на повістці рух до Харкова, поки просто немає сил, немає чим. Якщо вже кажемо про південь України, чи є наразі загроза для Миколаївської області? Ну, зараз я не можу сказати, що підуть на Миколаїв. Моя відповідь – ні, не підуть. Саме як загроза на рівні, ви ще питаєте, як по фронту, правильно я вас зрозумію? По фронту.
моя відповідь – ні, немає. Зараз взагалі це щось нереальне, от від слова «геть». І з того, що нам показують, так що моя відповідь – ні. Чи є якась загроза для Одеської області? Якісь плани є, але це не ті плани, які зараз на повістці дня. Так що на даний момент, тут таке, знаєте, категоричне ні. Але чи глобально в їх є якісь подібні плани, так вони є. Тут вони взагалі Одеську область вважають своєю. Та вони всю Україну вважають своєю тут, в принципі. Але на зараз нас десятка мочів. Це моя відповідь – ні. Вони не пройдуть, не мають сил. Це те, що навіть не придумаєш на даний момент. На зараз – ні, а взагалі – так. Хочу зачепитися за ваше висловлювання з приводу того, що вони взагалі вважають всю Україну своєю. Чи немає в них, знову ж таки, зараз на меті такого плану, щоб дійти до Дніпра і розділити Україну навпіл? План є, знаєте, тут... Якби конкретно Путін, то він би вже побіг би і розділив. Так? А от чи можете зробити військо на сьогодні? Ні, нам теж говорять, що це самий нереальний план, який тільки може бути. Чому? Тому що, знову ж, не вистачає сил, не вистачає і командирів, і тих, хто в принципі керує, і доволі сильне наше протистояння. Так що план є, реалізація малоймовірна. Отака моя відповідь. План є, реалізація малоймовірна, і це добре, але чи може бути таке, що росіяни зараз ринуться на Запорізьку область? Ну, принаймні, вони спробують туди, захочуть пройти, отримують по шапці, і дуже там буде дуже сильно це все кровопролитно і дуже величезна кількість жертв, але чи спробують? Так, спробують. Це те, що готується, я думаю, що воно буде. Це не, знову ж, це не те, що завтра реалізовується, але йде така масштабна підготовка. Це в моменті підготовки. Але ЗСУ все ж таки відборонить наші позиції. Ну, і з того, що я бачу, що так, що це буде якась дуже серйозна відсіч і дуже величезні втрати. Запоріжжя не візьмуть. Запоріжжя не візьмуть. Спробуй його взяти. Тоді давайте трошечки змінимо вектор нашої розмови. Путін загрожує бити по країнам-союзникам України в разі надання літаків F-16. Чи дійсно Європі загрожує війна з Росією? Ну, загроза є. І знову, я думаю, що щось подібне буде. Знаєте, якось показати силу. Він якимось чином втратить... береги, от як би це не звучало, так, і, ну, щось подібне там буде. Моя відповідь – так, буде. Принаймні, постарається показати. Це не про якісь такі, знаєте, величезні сили. Це може щось подібне, да, такого, що відбувається зараз навіть у нас на Харкові. Це не армія-армія, це все-таки якісь малі сили. От ви уявляєте, як йому мало, як він все ніяк не заспокоїться, що хочеться йти далі? Ну, я не знаю, чи ви бачили, а я бачила фільм про Геленджик і Геленджик, де його палац. Ну, там же ж було видно, що
людина, вибачте мене, не трошки в голові з тими картинами боїв, які там на кожному кутку. Це ж перед нами маньяк. Хотілося б, щоб вже його не було. Ну, якщо вже кажемо про болота, в Білорусі будують військову базу, на якій може зберігатися ядерна зброя. Це знаходиться в 190 кілометрах від кордону з Україною. Чи зможе Білорусь використати ядерну зброю? Я все-таки думаю, що там не головна історія, щоб використати. Вони будуть загрожувати. Ми щось подібне будемо говорити, але ядерна зброя в Білорусь, вона більше для захисту. От як би це не звучало, це для захисту Росії. А вона взагалі в них є? Воно є, але воно в якомусь неробочому стані. Але над цим якось зараз... Цим займаються, якось його приводять до ладу. Оце в такому. На зараз воно не дуже робоче. Чи воно потребує саме зм'якування завжди? Ну, якось воно потребує, знаєте, якоїсь чи налагоджування, чи, можливо, якогось апгрейду. Я не знаю, як це розказати, але сказати, що це сьогодні поставлено, завтра полетіло, ні, це не так. Воно ще потребує саме майстрів. Я ж думаю, ви в курсі, що на Росії там перестановки. Патрушева звільнено з посади секретаря Радбезу РФ. Шойгу там теж змінює свою позицію в керівництві. Що відбувається в Кремлі? Давайте подивимося. Пам'ятаєте, такі був віршик в школі вчили, на Майдані біля церкви революції йде. Оце щось подібне відбувається, такі масштабні перестановки, які, в принципі, для того, щоб якось підкріпити владу, здавалося б, да, прийшло пило, отримало ініціацію і вже підкріпляє владу, він вже стільки років його підкріпляв, і він втрачає силу. І це все для того, щоб втрачати силу, і це для того, щоб якимось чином далі воювати. От конкретно далі воювати. Дуже багато жезлів, в принципі, і щоб далі протриматись і втримати владу. От оці всі перестановки туди. Тобто Путін планує затяжну війну з Україною? Ну, принаймні, він хоче її протягти. Я не можу сказати, що це вирішене питання. Знаєте, є два варіанти із цього. Або вийде, або ні. Але бо є якісь супроти всередині країни. І саме якимось чином протягти це рішення, показати, що це потрібно зробити. Так що це на даний момент він планує протягти це рішення. А всі ці перестановки в керівництві, вони можуть зараз вплинути негативно на війну в Україні? Ну, підсилення, військове підсилення, вони зараз планується, що вони якимось чином акумулюють, піднімуть саме як військові підсилення. Є якісь дефіцити, дефіцит і сил, і дефіцит грошей. Так що це теж є.
Але це все-таки, знаєте, те, що робиться надалі, те, що робиться на майбутнє. І знову ж у нас піднімається дуже багато арканів про захист. З однієї сторони, ми бачимо Росію, да, яка воює і має воювати багато років. А далі ми бачимо кінець, да, скріпитися і захищати себе. Цікаво, правда? Мені подобається колір, знаєте, вони такі жовті і якось це ніби хороший якийсь знак. Я думаю, що вони вважають, що на них хтось там буде наступати, і при тому, що вони тут підсилюються, і вони всі будуть, ми сьогодні говорили і про те, що вони хочуть і Європу, і так далі, а все, що вони роблять для того, щоб захистити себе. Так що вони чекають нападу на них, чекають, що получать по зубам. Хай отримують. Рік карми, сподіваємося, що цього року все ж таки Росія сповна отримає те, на що заслуговує.